От і кінце життя. Коли береться за ручку і відкриває віконце. І рукою, коли ложиться дитя, спрацьовує сигналізація. Тоді медперсонал з тої сторони підходить, відкриває віконце і забрали так дитя. Так розповідає про знахідку минулої п'ятниці старша акушерка об'єднаного акушерського гінекологічного відділення Красилівської центральної районної лікарні Ганна Данилюк. 5:20 у вікно життя було підкинуто дитя чоловічої статі. Спрацювало вікно, сигналізація, дитя забрали і доставили у відділення. Хлопчик вагою 1,825 кг, ріс 42 сантиметри. Лікар неонатолог оглянув стан дитини і відповідно стану дитяти було положено в медікор дитя. Дуже здивовані і не чекали цього такого. За словами Ганни Данилюк, дитина народилася недоношеною. Після огляду лікарем-неонатологом дитину переправили до Хмельницької міської дитячої лікарні на другий етап виходжування. Немовлятко до нас поступило в п'ятницю після обіду, привезено санавіацією. Стан дитинки важкий, стабільний. Самостійно дитинка не зігрівається, тому потребує умов інкубатора. Якщо ми все правильно порахували, то йому третя або четверта доба життя. Передчасно народжені діти – це такі діти, про яких не каже гоп, поки не перескочиш. Він поки що тільки минував період адаптації. Як буде далі, побачимо, тому що недоношена дитина – це цілий клубочок проблем, яких нам з часом прийдеться розкручувати. От сьогодні ми зробимо УЗІ серця, кардіограму, покажемо його вузьким спеціалістам і тоді будемо знати більш детально його діагноз. По завершенні обстеження медики працюватимуть із соціальними службами, каже головний педіатр області Лариса Добровольська. Як правило, цих дітей з задоволенням беруть на усиновлення. Сьогодні ми знаємо, що у нас дуже багато бездітних пар в державі, які хочуть, які стоять на чергу для того, щоб усиновити дитину. Я думаю, що доля цієї дитини буде саме такою. І додала, що це перший такий випадок на Хмельниччині за 10 років існування вікон. В області таких боксів 19. Випадки були, коли ми знаходили дітей. Вони були по-іншому. Вони були переохолоджені, деякі були мертві, деяких вже вернути до життя було важко. Але, в принципі, так цивілізовано в вікні життя за ці останні роки – це перша така дитинка. В області при кожному акушерському пологовому стаціонарі, при перинатальних центрах є вікна життя. Створені не тільки з однієї цілі, щоб мама, яка здійснила такий поступок, коли вона хоче відмовитись від дитини, щоб ця дитина була віддана в належні руки. Тобто, щоб це не були смітники, щоб це не було дітовбивство. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний, новини.